Вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». Я Ганна Черненко. І ми сьогодні будемо говорити про збільшення кількості залежностей. І головне – допомогу в їх подоланні. А саме досвід Центру надання медичної та психологічної допомоги – харківський нарколог. Поряд зі мною Тетяна Миколаївна Радченко, лікар-психотерапевт, психіатр, кандидат медичних наук і нарколог цього центру надання медичної та психологічної допомоги – харківський нарколог. Мої вітання. Вітаю вас, шановні глядачі. Дійсно, в наш буремний час зростає кількість різних залежностей і психічних захворювань. І наш центр радо надає допомогу людям, які потребують цієї допомоги і готові поділитися зараз сьогодні з вами цим досвідом. Пані Тетяна, ви представляєте команду, як я вже назвала, Центру надання медичної та психологічної допомоги «Харківський нарколог». І цей центр працює в Харкові вже понад 8 років. У ньому працює кваліфіковані фахівці, кандидати меднаук, лікарі першої та вищої кваліфікаційних категорій і психотерапевти, сертифіковані КПТ-терапевти. Власне, от перед тим, як почати розмову, дозвольте нашим глядачам вас представити трошки ширше, вашу біографію і ваші здобутки. Радченко Тетяна Миколаївна – психіатр, психотерапевт, нарколог, лікар першої категорії, кандидат медичних наук. Протягом понад 13 років займається лікуванням пацієнтів із різними психічними захворюваннями – депресивними, тривожними, стрес-асоційованими розладами, залежностями, алкоголізмом, тютюнопалінням, ігроманією тощо. Окрім приватної практики, працювала у психіатричних та наркологічних стаціонарах, активно займається науковою діяльністю, є автором понад півсотні наукових праць, монографії, присвяченої хімічній залежності, постійно підвищує свою кваліфікацію на різноманітних курсах і навчальних програмах для лікарів, бере участь у міжнародних та всеукраїнських конгресах та конференціях в якостях доповідача та слухача. Основними напрямками в роботі є – лікування та супровід пацієнтів із різними психічними захворюваннями, переривання запою, відновлення втрачених функцій організму, формування ремісії, робота з психологічною складовою залежності, підтримка у період ремісії, консультація родичів співзалежних, психотерапія. У травні 2023 року Український інститут майбутнього провів цікаве онлайн-дослідження. Воно було про те, як українці реагують на всі ці психічні навантаження, які довкола нас. Як змінився наш психоемоційний стан від початку війни. Я маю на увазі повномасштабного вторгнення. І результати такі. Вони, як на мене, доволі невтішні. Для 16% респондентів вживання алкоголю є тепер важливим способом розслабитись і відпочити. А для 28% опитаних вони зізнаються, що збільшили вживання алкоголю після початку повномасштабної війни. 26% кажуть, що зараз вживають алкоголю більше, ніж це було до війни. От чи помітили ви в центрі таку тенденцію? Чи є збільшення, чи немає? Так, Ганна, дякую за питання. Дуже актуальна проблема. І дійсно, ми відмічаємо, що проблема залежності наразі зростає. Це пов'язано із тією соціальною ситуацією, в якої ми всі з вами знаходимося, і з умовами високого стресу люди дійсно звертаються за нібито допомогою до найпростішого, що мають в арсеналі, на жаль, це алкоголь. Дійсно, в нашому центрі «Харківський нарколог» зріс попит на наркологічні послуги, на послуги психіатричної допомоги. Тут дуже багато чинників відіграють свою роль. І те, що багато людей були вимушено переміщені зі своїх домівок, і той фактор, що багато родин зараз перебуває на відстані один від одного. Певна кількість людей втратили свою роботу, втратили свій певний соціальний статус. Всі випадки досить індивідуальні і не можна сказати, що є ізольована алкогольна залежність. Досить часто це якісь або міксовані залежності, або залежності, в основі яких дійсно, як я вже відмітила, лежать якісь депресивні розлади, стрес-асоційовані розлади. Люди переживають
мають втрати, і втрати близьких, рідних, втрати домівок, і звертаються до найпростішого, що знають, вживають алкоголь, і, на жаль, це може мати негативні наслідки. Дякую, дуже хотілося б скоріше все це пережити. А я поки спитаю, знаєте, от коли у нас щораз в студії приходить лікар, фахівець саме медичної сфери, я питаю про симптоми. Як зрозуміти, що в людини вже та чи інша хвороба? Якщо ми говоримо про алкоголізм, от де межа? Коли я маю звернутися до фахівця? Дякую, Анна. Теж дуже актуальне і нагальне питання. Досить непросто відповісти однозначно, бо це, знову ж таки, все індивідуально. Ми всі дуже різні. І все це залежить від багатьох факторів. Ну, по-перше, давайте розберемося, що таке залежність. Залежність має декілька, скажімо так, стадій. По-перше, це психологічна залежність. Це коли людина відчуває такий психологічний дискомфорт і як форма поведінки знає, що можна вжити алкоголь, і алкоголь буде виступати як елемент розслаблення, релаксації. І оця психологічна залежність, вона все більше і більше затягує. Тобто людина розуміє, що так мені легше розслабитися, легше пережити ту соціальну обстановку або ті стресові чинники, які є наразі у житті. І це стає частіше. І це досить так підступно, бо потім людина знаходить себе вже в фізичній залежності. Як це проявляється? Це проявляється тим званим похміллям, коли людина відчуває фізичні негаразди, фізичні негативні симптоми по типу головної болі, розладів органів травлення, серцебиття, тремор кінцівок, якісь такі моменти після того, як людина відчула стан сп'яніння. І це вже такий дуже тривожний дзвіночок, це вже говорить безпосередньо про сформовану залежність. І повернемося, а де ж та межа, коли людина має зрозуміти, що це переростає у проблему? Дійсно, це, знову ж таки, все індивідуально, бо є люди, які випивають раз на тиждень усе своє життя і не відчувають це проблемою, і доза алкоголя не зростає. Людина не має ніяких соціально неблагоприятних наслідків свого вживання. І це, ми не кажемо тут в таких випадках про алкоголізм. А от бувають такі випадки, коли людина дійсно і втрачає і роботу, втрачаються гарні стосунки в родині, людина починає відчувати дискомфорт. Тут дійсно треба зупинятися і робити щось зі станом свого здоров'я. Тобто все це індивідуально. І коли ви бачите, що ви частіше стали купувати пляшечку вина, просто зловіть себе на думці, що, мабуть, треба зупинятися, мабуть, треба підбирати якісь інші методи релаксації. Бачила на вашому сайті схему, як дійти до одужання. Вона, здавалось би, проста. Та? Усе починається з дзвінка і запису на консультацію, але в житті за всім цим, ми всі прекрасно розуміємо, стоять і багато стресів, і сумніву, і небажань, і дуже часто, на жаль, і агресії, чи навпаки, от занепаду. Розкажіть, будь ласка, як будують лікування у Харківському наркологу? Добре, дякую. В нашому медичному центрі дійсно все починається з першого дзвінка. І дійсно ви дуже влучно зазначили, що попереду стоїть дійсно велика робота і родини, іноді і колег по роботі з людиною, яка зловживає або має деякі проблеми емоційні, агресивні, якісь тенденції, або просто зловживає алкоголем і не розуміє, що це є проблемою. І перший шлях, перший крок до одужання – це усвідомлення і розуміння людини, що дійсно це є проблема і що мені треба звернутися за допомогою. І коли людина усвідомила це можна сказати вже 50% успіху, бо тільки завдяки сумісним діям саме пацієнта, саме людини, яка має проблеми з алкоголем, його оточення, тобто родини, або друзів, або колег по роботі, і фахівців нашого центру, тобто це така собі піраміда, так? Три
активних учасника цього процесу, це тоді вже починається наш лікувальний процес. Далі ми вже проводимо першу консультацію. Дуже часто ми рекомендуємо залежним пацієнтам приходити дійсно з родиною або з групою підтримки задля того, щоб нам знову ж таки допомогти людині комплексно подолати цю проблему. Ми індивідуально вирішуємо, що коїться з людиною, які є проблеми, які є соматичні проблеми, які психічні проблеми. Ми, якщо це треба, перший етап – це дезінтоксикаційна терапія. Тобто ми медикаментозними методами, крапельницями, ліками виводимо продукти інтоксикації і продукти розпаду алкоголю з організму. Потім вже ми підбираємо і снодійні препарати, і седативні препарати задля того, щоб відновити нервову систему після тривалого зловживання. Після того, як вивели з інтоксикації пацієнта, далі йде наступний етап – це підбір медикаментозної терапії. Вона може бути досить тривалою. Іноді ми даємося до призначення антидепресантів, якихось препаратів, які зміцнюють організм, нервову систему, інші системи. Далі вже йде або психотерапевтична підтримка задля того, щоб навчити людину долати стреси, кризові моменти свого життя іншими методами, а не застосовуючи алкоголь. І ми таким чином визначаємо це індивідуально. Можливо, робимо мотиваційне інтерв'ю, тобто заохочуємо людину, шукаємо для людини той сенс, ту основну мету, задля чого йому необхідно трошки змінити своє ставлення і свої взаємовідносини з алкоголем. Приміняємо також методики і гіпнотерапії, і терапії так званої блокуючої терапії, яка полягає в блокуванні ферментів печінки, задля того, щоб вона блокується певний фермент, який перетравлює алкоголь. І це виступає як наче допоміжний засіб для людини. Він знає, що алкоголь не буде перетравлений в організмі, і він не вживає алкоголь просто там на перші там півроку або рік. Ми так страхуємо людину, бо дійсно бувають різні випадки, і буває таке, що людина з першого разу може десь якісь проблеми зіткнутися з проблемами, коли вже ми сформували ремісію і йдемо далі, і тут все одно ми маємо бути рука об руку з нашим пацієнтом на зв'язку і підтримувати цей шлях до ремісії, до повного одужання. От, до речі, якраз наступне питання про це. Я дуже багато чула, на жаль, скажімо, досвіді знайомих стикалася з тим, що буває повернення в алкогольну залежність. Що треба врахувати і лікарю, і пацієнту, щоб не відбулося рецидиву? Так, дійсно, на жаль, таке буває, як я зазначила вище, і ми всі стискаємося з цими проблемами. Це, знову ж таки, залежить від дуже багатьох чинників. І перш за все від індивідуальних особливостей нашого пацієнта, які ми маємо врахувати на початку лікування, у процесі лікування. Тут дуже важливим є підтримка родини, підтримка колег, постійний зв'язок з лікарем. Одним із основних моментів – це коли ми працюємо з пацієнтом, ми маємо виділяти такі тонкі грані або такі ризиковані моменти, коли людина може дійсно зірватися, що може спровокувати конфлікти або якісь там стресові чинники, що може привести нашого конкретного пацієнта до рецидиву. І ми намагаємося психотерапевтичними методиками подолати ці проблеми і надати людині якісь інструменти задля того, щоб
уникати цих кризових моментів, цих ризикованих, тонких ситуацій, які можуть спровокувати. Ми навчаємо родину, як спілкуватися, на що звертати увагу. Досить часто, от, наприклад, ми стискаємося з такою проблемою, що рідні пацієнта, залежного пацієнта, кажуть нам, що тепер ми можемо ж проводити свята, як і раніше. І це, на жаль, така дуже розповсюджена помилка, коли люди знову ж таки накривають стіл, вживають алкоголь при людині, яка тільки на своєму шляху з подолання залежності. Або кажуть, він же може, ми зараз підлікувалися, і потім там мій, наприклад, чоловік зможе випити трошки і зупинитися. На жаль, залежна людина не може відчути той момент, коли треба зупинитися. Я пропоную до ще одної залежності перейти, це тютюнопаління. Але ви знаєте, зараз світ настільки змінився, що настільки багато гаджетів, що я трошки в них гублюся і навіть не розумію вповні, про що спитати. Тому от сформулюю так. Чи зараз актуальна ще тютюнова залежність і кому ви радите звернутися за допомогою? Тому що, правда, гаджетів дуже багато. Так, дійсно, Ганна, дуже багато гаджетів. Маркетинг побудований таким чином, що нас просто заманюють дуже багато форм. Але, на жаль, тут, коли ми дивимося на ці красиві обгортки, ми забуваємо, що там дійсно є тютюн. Зараз є статистичні дані, що зростає споживання тютюну і серед молоді, і серед жінок, а взагалі серед дорослого населення. Змінилися гаджети, змінюються форми вживання. Дуже багато форм вживання через випаровування тютюну. І начебто реклама каже нам, що це не так шкідливо, але знову ж таки наголошую, що будь-який пристрій, він не змінює сам факт вживання тютюну. Щодо вашого запитання стосовно, коли ж треба звернутися за допомогою. І тут ми знову повертаємося до того факту, що коли людина дійсно розуміє, що це заважає йому жити, що це шкідливо впливає на його організм. Також враховувати треба, що це дійсно трошки під'їдає, якщо можна так сказати, сімейний бюджет, бо це досить коштовні всі гаджети і пристрої. Так? І ці моменти треба враховувати, коли людина вирішує, що є така проблема, коли людина хоче з цим боротися, то ми раді допомогти, ми завжди це ураховуємо. Дякую. І головне, як проходить лікування, чи ми можемо говорити, коли говоримо про цю самозалежність, про якісь гарантії, що все, не повернеться людина, пацієнт до паління знову? Дійсно, дуже цікаве питання. Знову ж таки, це комплексний підхід. Тобто, це може бути і медикаментозна терапія, але основний акцент – це все ж таки психотерапевтичний підхід. Дійсно, ми розроблюємо план, ми робимо мотиваційне інтерв'ю, ми розбираємо, задля чого людині це потрібно. Ми надаємо йому інструменти, як це зробити, як подолати потяг, які можуть супроводжувати відмову від паління. Не можна сказати, що є універсальний рецепт, що зараз Сергійко або Ольга випалить останню цигарку і завтра не повернеться до нього. Ні, це досить складний шлях, і ми допомагаємо людині цей шлях долати. Дякую. І, напевно, я не зможу сказати, чи воно найважче, чи найскладніше. Все, знову ж таки, індивідуально для кожної людини, але не втрачає своєї актуальності, на жаль, проблема наркозалежності. Чи надає ваш медичний центр, харківський нарколог, відповідно із назви вже зрозуміло, але все ж таки змінюються аспекти різні. Чи допомагаєте ви наркозалежним і як саме? Допомагаємо наркозалежним. Знову ж таки повертаємося до того, що починається з дзвінка і консультації. На консультації індивідуально ми оцінюємо ситуацію, серйозність ситуації, наскільки далеко зайшла залежність, які є шкідливі наслідки для організму, що далі. Які цілі ставить перед нами наркозалежний, чи то його бажання, чи то бажання його родини. І там знову ж таки
одним етапом є дезінтоксикаційна терапія, коли ми виводимо наслідки наркотизації, коли ми припиняємо цю систематичну ланку вживання наркотику. Знову ж таки, підбираємо седативні, снодійні препарати для того, щоб у людини відновилася нервова система. І це теж такий собі досить довгий шлях. Може бути це там призначення седативних ліків на довготривалий період. Потім, знову ж таки, обов'язковим моментом є психотерапія, бо це досить важкий для людини шлях, і треба його долати разом зі спеціалістом, бо проблеми досить серйозні, і однією консультацією, однією зустрічю, на жаль, ми не можемо впоратися, бо задля результату, задля того, щоб людина була впевнена в собі, в своїх силах і відчувала підтримку і родини, і лікаря, лікарів, бо у нас працює команда, є і психотерапевти, і психіатри, і наркологи, які дійсно ми намагаємося надавати комплексну допомогу пацієнтам задля подолання всілякого роду залежностей. Потрібен дуже великий проміжок часу задля того, щоб у людини сформувати стійку ремісію, бо ми маємо розуміти, перш за все, які саме речовини привели до залежності. Буває так, що це комбінована залежність і наркотична, і алкогольна. З такими ситуаціями ми пораємося, і у нас є певні методи і інструменти для того, щоб долати і такі серйозні питання. Дякую. І от умови, в яких ми живемо, вони не тільки нам завдають стреси дуже багато, а ще й змушують переходити працювати в інші формати дуже часто онлайн. Це зараз і освіта, і будь-що. Чи допомагаєте ви в центрі, чи працюють ваші фахівці саме онлайн? Так, дуже актуальне запитання. Дійсно, дуже багато часу зараз ми приділяємо онлайн формату онлайн-консультування, бо наші харків'яни роз'їхалися світом. Ми йдемо на зустрічі, зустрічаємося у форматі онлайн і надаємо допомогу. Мова йде не тільки про наркологічну допомогу, мова йде про психіатричну, психотерапевтичну допомогу. Дуже часто ми зустрічаємося онлайн з людиною, яка підтримує ремісію, тобто коли у нас там є контрольні зустрічі, або ми маємо, знову ж таки, продовжувати психотерапію задля підтримання ремісії, а людина знаходиться десь, не вдома, за будь-якими обставинами. І дійсно, це дуже нам і допомагає, і виступає як новим інструментом, і це досить просто для нас зараз. Дякую. І окремо теж хочу спитати, ми трошечки торкнулися цього, підтримка родин, залежних людей. От чим ви допомагаєте їм? Дійсно, допомагаємо родинам, бо це дуже важливо. Ми проводимо для них психоосвіту, тобто ми розповідаємо, що трапилося з конкретним пацієнтом, що могло призвести до цих моментів, які наслідки це може мати, як людині, яка проживає разом з залежними, дуже часто ми називаємо цих членів родини співзалежними, на жаль, бо вони нібито залежні від залежності. Ми розповідаємо, як вести себе з пацієнтом, як розмовляти, як все ж таки дуже важливо, як людина, яка проживає з залежним, має відновлюватися, відпочивати, релаксувати, відволікатися від залежності своєї близької людини. Бо дуже часто так буває, що близькі залежних людей дійсно всі свої сили залучають для того, щоб боротися з залежністю близької людини і забувають про себе. А тут дуже важливо, щоб людина, яка допомагає в подоланні залежності, дійсно дбала і про себе, і мала ресурси для того, щоб допомагати своїй близькій людині. Дякую, Тетяно. І от ще одне питання, останнє, напевно. За даними Українського інституту майбутнього, нині топ-3 емоції, які відчувають українці, ми з вами останнім часом, це тривога,
очікування покращень і надія. І от доволі така бурхлива суміш, яка кидає нас з одного емоційного стану в зовсім в протилежний бік, як зберігати спокій і втримуватися від залежної поведінки. Дякую, Ганна, за питання. Дуже цікаво, але тут я дійсно погоджуюся з цими дослідженнями і хочу наголосити на тому, що перш за все ми маємо дбати про своє ментальне, психічне здоров'я. І тут поради досить прості. Перш за все ми маємо лягати, спати і просинатися в один той самий час. Ми маємо добре харчуватися. І тут хочу зауважити, дуже часто ми, коли приймаємо їжу, дивимося якісь відео або переглядаємо новини. Я хочу наголосити на тому, щоб ми дійсно сфокусувалися на тому, що ми робимо тут і зараз, і не намагалися поспішати. Тобто, от у вас зараз сніданок, снідайте і не звертайте уваги на те, що коїться навкруги. Тобто є ваш стіл і є ви зараз. Тобто намагайтеся трошечки зменшувати градус інформаційної напруги. Повертаючись до моментів режиму і піклування про себе, я раджу всім нам більше прогулюватись на вулиці, якщо сприяє погода. Бажано взагалі в сонячній промені побільше прогулюватися, наповнюватися природою. Бо це дійсно те, що відновлює наші ресурси, відновлює нашу нервову систему. Намагатися займатися спортом, хоч для себе, хоч декілька хвилин на день, там 10-15 хвилин якоїсь зарядки, це вже буде спонукати вас і до більш активного дня, і дійсно формувати вашу, збільшувати вашу стресостійкість і просто виносливість. І це надважлива задля того, щоб зберігати спокій, щоб уникати тієї залежної поведінки, щоб ця залежна поведінка не виміщувала наші сьогоденні потреби. Тобто іноді так буває, що ми просто не звертаємо уваги на те, що відбувається тут і зараз, а намагаємося перемкнути свою увагу на якісь другорядні або на якісь дійсно залежні форми поведінки. Тому намагайтеся все ж таки повертатися до своєї родини, до спілкування з природою, до спілкування з дітьми, до спілкування з животними. Те, що буде вас наповнювати і надавати вам сил. Дякую. Це так підолівчик, знаєте, галочки треба поставити, щоб що я роблю, що не роблю і що маю робити більше. І я, власне, на цьому, напевно, поставлю крапку, хоча говорити є ще багато про що, але хочу подякувати вам за розмову. І в дечому я зараз розумію, що і сама стала в чомусь залежною від певних речей. Вони з'їдають мій час і вже дають більше зла, скажімо так, ніж користі. Тому я раджую нашим глядачам проаналізувати своє життя під цим кутом, під кутом залежності. І пам'ятайте, піти від залежності все ж таки можна, якщо звернутися до фахівців. Будьте в безпеці і будьте здоровими. Дякую. Я дякую вам за можливість надати інформацію про наш центр. Я хочу побажати всім нашим глядачам дійсно того, що ми всі бажаємо, це миру і спокою. Я бажаю глядачам гармонії з собою, з оточенням, з цим світом буремним досить. Я бажаю нам дійсно стресостійкості. Я бажаю дійсно всім здоров'я, ментального здоров'я. Піклуйтеся про себе і будьте в безпеці. Дякую ще раз і до побачення. До побачення. Центр надання медичної та психологічної допомоги «Харківський нарколог». Звертайтеся, допомога реальна.